США продовжать надавати Україні пакети оборонної допомоги, однак вони стануть меншими. Таке заявила заступниця речника Міноборони Штатів Сабріна Сінг. Тож, разом з тим, Пентагон закликає Конгрес ухвалити додаткове фінансування якомога скоріше. Уточнюється, що Сполучені Штати Америки вже використали понад 95% із загальної суми 62,3 мільярди доларів, які були виділені на підтримку України.